В наступній програмі ви побачите. Велика Моравія. Якій могутній державі вона протистояла? Самі моравани знаходилися в орбіті впливу франкської держави. І ось саме ці часи, часи Маймира, на престолі знаходився король Людовик І. Чому богослужіння на рідній мові зустріли протистоянням? Візантійський імператор аж ніяк не був зацікавлений, щоб тут, в його зоні впливу, засновувалося якесь автономне богослужіння. Як на неї вплинуло духовне суперництво Риму і Константинополя? Обговоримо ці та інші питання в програмі «Дорогами християнства».